63-річний Анатолій Малиш із Охтирки Сумської області. Проблеми з нирками розпочалися 6 років тому. Тепер тричі на тиждень мусить їх очищати, аби жити повноцінно. Вдома Анатолій сподівався на трансплантацію, але війна поставила під загрозу гемодіаліз, каже чоловік. Коли почали все бомбити, не стало води, не стало світа, а без цього ж апаратура не працює. Ви до переставки теж готуєтесь в перспективі? Ні, в Охтирці предлагали нам через Суми, ну не успіли ж нічого. Чоловік на Волинь приїхав із сім'єю. Собрались двома машинами, приїхали сюди, і потім обратились сюди в лікарню. Мені не відказали, прийняли мене. І оце вже я тут, ну, почти два місяці. Сняли квартиру з жінкою і живемо. Діти уїхали на Польщу, а ми тут вдвоєм. Поки їхати не збираюсь, бо опасна ще обстановка. Не дай Бог, що з лікарні опять. Що я буду тоді? Оце я тут таке живу. Як тільки трошки наладиться, поїдемо, звісно, домой. Дома найкраще. Проходить гемодіаліз Олексій Соглаєв зі Славутича. Йому 37. Це його остання процедура перед трансплантацією нирки. Донором стане відчим пацієнта. Рік тому захворів на ковід і почались проблеми з нирками. Лежав, стати не міг. Ні їв, ні пив. Положили в нашу больницю, потім перевезли в Київ. І там діяли гемодіаліз. Десь два тижні ми зустрічаємо. В принципі, хворий готується до родинної трансплантації нирки. Проходив обстеження, проходив деякі такі санаційні операції. Як себе почуваєш? Лучше. Все йде по плану. Без гемодіалізу людина довго не проживе, розповідає завідувач відділення Ігор Насардінов. Оскільки нирки перестають функціонувати, їх замінює апарат. Пацієнти повинні проходити процедури тричі на тиждень. Рідко хто обмежується двома. Речовини по одну сторону мембрани, де концентрація речовин велика, переходять по другу сторону мембрани, де їх немає або концентрація їх низька. На цьому принципі оснований метод гемодіалізу. Тобто у хворих в крові в зв'язку з тим, що не працюють нирки, накопичуються азотисті шлаки, які, проходячи через цю мембрану, переходять на іншу сторону і йде скид їх, скажімо, вони виводяться таким чином з організму. Без цього людина не зможе жити, тобто наступає самоутруєння тими азотистими шлаками. 4 місяці на гемодіалізі перебуває 42-річний волинянин Сергій Гриб. Його привезли з Горохова з симптомами, схожими до інсульту. Там, де нирки, не боліло. 15 січня мене привезли сюди, був приступ. Похоже навіть на інсульт. Ви знепритомніли? Так. Як змінився стан ваш? Тиск менше став, і легше так стало. Відділення штучної нирки розраховане на 10 пацієнтів. Зараз працює у 2 зміни. Кожна процедура триває до 4 годин. Гемодіаліз – одна зі складових до трансплантаційного ведення хворих, розказує лікар Ігор Насардінов. Хворі, яким зроблена, скажімо, трансплантація нирки, вони вже не потребують цього методу очистки крові, тобто їм не треба проводити сеанс гемодіаліза. Крім того, в них нормалізується і обмін речовин, нормалізуються показники крові, тобто людина вертається до повноцінного нормального життя. На гемодіаліз керують нефрологи, якщо медикаментозне лікування не допомагає. Переселенці з інших областей можуть звернутися самостійно. Андрій Гнатюк, новини на Суспільному, Луцьк.